Микола Волківський, політолог-міжнародник, який з нами на відеозв'язку. Пане Микола, вітаю вас. Слава Україні! Щиро вітаю, Ігоре Микола. От знову ж таки, наприкінці минулої інформаційної години ми слухали зведення Генштабу Збройних сил України, і як ми бачимо, найскладнішою такою ситуацією вона залишається в Солидарі, в Бахмуті, тому що там тривають активні і важкі бої. Давайте поговоримо про стратегічне значення, про стратегічну важливість тих боїв, які відбуваються зараз у Солидарі і у Бахмуті, зокрема, як і для української сторони на міжнародній арені, так, в контексті допомоги Україні від наших міжнародних партнерів, так і для росіян. Якщо говорити, зокрема, знову ж таки про Україну, так, то ми бачимо, як на фоні цих боїв міжнародна спільнота вона збільшує свою активність в плані постачання певної зброї. Ми вчора вже також почули про те, що Україна отримає леопарди, другі від Польщі. Про це ми також згодом поспілкуємось. Але тим не менш, якщо говорити про певне ще якесь стратегічне значення оцих боїв у Солидарі і в Бахмуті, що ще вони нам принесуть завдяки цим боям? Що ще зможе отримати Україна від наших міжнародних партнерів? Ми розуміємо, що в міжнародному еквіваленті і те, що зараз Україна проводить все більше і більше міжнародних перемовин з нашими західноєвропейськими партнерами і світовими партнерами, говорить про те, що консолідована ідея і думка, вона буде і надалі продовжуватися ще сильніше і довше. Стосовно того, як Російська Федерація реагує на певні події, які відбуваються і в Солидарі, і в Бахмуті, то можу сказати, що дійсно я відслідковую певну інформацію, яку публікує постійно фірма «Конкорд», це фірма очільника приватної військової компанії «Вагнер» Пригожина, де він постійно там публікує про те, що так чи інакше, там чи Солидар, приватна компанія захопила, чи Бахмут, чи щось інше. Стосовно того, ми розуміємо, що великий розкол є всередині самої Російської Федерації, особливо серед найманців представників військових озброєнь там з Російської Федерації. Ми знаємо, що вони вчора опублікували на сайті одного з телеграм-каналів фірми «Конкорд» про те, що Солидар він був захоплений. І на що найбільш саме в цій заяві підчеркнув очільник там Вагнера Пригожин про те, що тільки фірма, що тільки приватна військова компанія Вагнер долучена була до військових там дій, які відбуваються в Солидарі. А жоден там із військових там збройних сил Російської Федерації саме не брав там участі. Тому ми бачимо, що дійсно, що так символічно зараз відбувається розкол всередині самих прокремлівських там рухів, які існують в Російській Федерації. Це говорить про те, що дійсно, що певні такі є внутрішньосторонні проблеми в самих росіян і тих людей, які так чи інакше приймали участь саме в бойових діях і в Бахмуті, і в Солидарі. Що стосовно символічного значення, ми знаємо, неодноразово підчеркував і Валерій Залужний, неодноразово говорили і наші представники західноєвропейських медіа і інше, що запитували, наскільки, наприклад, може просунутися метрів вперед, наприклад, захоплення Солидара чи Бахмута, на що наші відповідали на півтора метри чи на два метри вниз, тобто, а не вперед. Тому ми знаємо, про що йде мова. Ми розуміємо, що є втрати також з української сторони, це звісно, і ми знаємо, що використовують саме такий еквівалент як званого пушечного м'яса стосовно того, що відбувається там з боку тих зеків, які перебувають на території Донецької області, зокрема в Бахмуті і в Солидарі. Про це неодноразово підтверджували інформації і медіа, про це підтверджували інформації і наші військові кореспонденти, про те, що саме їх використовують і Пригожини всі, саме в прийнятті цих військових дій на території цих двох міст. Тому символічно дуже велике значення, ну і ми бачимо, що надалі військова допомога, вона продовжується, і я думаю, вона буде продовжуватися ще з більшою силою, дивлячись на те, які саме певні рішення важливі були прийняті під час останніх зустрічей там і очільників і Люблінського трикутника, ну і, звісно, про те, що було прийнято напередодні Нового року в Сполучених Штатах. Знову ж таки, про підтримку трішечки згодом. Давайте окремо вже там завершимо тему цих підкалимних війн в Росії, так, які тривають в ході цієї повномасштабної війни проти України. Вчора з'явилася інформація про те, що Путін понизив Суровікіна і відповідно призначив
відповідального головним за проведення, так як вони називають на Росії, спеціальної воєнної операції Герасимова. І знову ж таки це означає там, що частково там оця пара Суровікін-Пригожин пішла на якесь певне пониження, а Герасимов і Шойгу вони знову ж таки там вийшли на певне підвищення, і Герасимов тепер буде відповідати за спеціальну воєнну операцію. Знову ж таки, про що це може свідчити в першу чергу? І знаємо також і про те, що 9 січня Росія закрила кордони для чоловіків, і там три категорії не можуть тепер виїхати з Російської Федерації, навіть ті, які частково непридатні, вони фактично також не можуть виїхати, а це означає, що вони будуть потрапляти під мобілізацію. Так, відносно нещодавно там Кирило Буданов казав про те, що Росія оголосить там з нового року нову мобілізацію. Чи не сприятиме ця мобілізація якомусь певному суспільному заколоту, чи не сприятиме ця мобілізація, на вашу думку, певному вже перевороту влади, про який ми вже насправді тривалий час говоримо у Російській Федерації? Ми пам'ятаємо, коли перші такі мотиви і перша промова Путіна стосовно мобілізації відбулася у вересні, що дійсно суспільство в певній мірі там відреагувало, але це були такі більш протести не проти війни, а були протести проти мобілізації Російської Федерації. Тому очікувати, що народ Російської Федерації почне протестувати проти військових дій чи проти війни в Україні, то я думаю, що це дуже низька вірогідність того. Можливо, якісь протести і будуть. Ми пам'ятаємо, що дійсно, що певні регіони Кавказу, зокрема там в Дагестані, ми пам'ятаємо, що були протести. Тобто народ був невдоволений тим, що його почали там мобілізовувати. І дійсно, що, здається, тільки на території Дагестану були такі конкретні протести проти мобілізації, які відбувалися там, я пам'ятаю, в кінці вересня минулого року. Стосовно того, чи будуть якісь нові протести серед населення Російської Федерації, зокрема чоловічого населення, то я думаю, що це дуже маленька вірогідність, як я вже говорив, але стосовно того, що ми знаємо, що більше і більша кількість саме росіян призовного віку зараз виїхало до Туреччини, до Грузії, до Казахстану, до Таджикистану. Тобто статистичні дані, які наводили Міністерство закордонних справ різних країн, показують, що зростало це населення з боку і представників Російської Федерації впродовж всього року, а найбільша кількість цього населення виїхало в період з вересня по грудень минулого року. Тому я думаю, що кількість цих людей вона буде збільшуватися. Ми знаємо, що певні кордони Російської Федерації для людей призовного віку від 18 до 60 років вони зачинені, тобто ці кордони, але я думаю, що знаходять якісь можливості росіяни, щоб залишити територію своєї держави. І тоді вже, коли вони там перебувають чи в Туреччині, чи в Еміратах, чи в інших країнах, вони буцімто намагаються там сконсолідуватися, як вони говорять, і боротися проти Путіна там і проти режиму Росії, але з таким чином тільки забезпечуючи, ну, страхуючи себе, тому що розуміємо, що довіри певним там лібералам, чи як їх називають, типу тим, хто не згодний з режимом Путіна, дуже маленька. Ну і дійсно, що саме ця хвиля мобілізації вона буде, про це зараз і наголошують в цих федеральних каналах пропагандистських Російської Федерації, найбільше розкручують цю тему, що нова хвиля мобілізації потрібна була ще вчора, про це наголошують представники так званої народної міліції ДНР в своїх там телеграм-каналах. Тому я думаю, що дійсно, що йде певне незрозумілі там інформаційні атаки всередині того суспільства Російської Федерації, що незрозуміло кількість втрат, яка є, ну дійсно прикривається. Ми пам'ятаємо, коли Шойгу заявив в своїй заяві і велику хвилю хейту отримав тоді, коли він сказав, що під час спеціальної військово-воєнної операції загинуло лише 5900 представників, тобто Збройних сил Російської Федерації. Всі розуміли, що ці статистичні дані не відповідають реальності. То я думаю, що дійсно, що певних, можливо, нових протестів варто очікувати, але я ще підчеркую, не проти війни, а проти, наприклад, мобілізації населення всередині Російської Федерації. Щодо пониження Суровікіна і призначення Герасимова, так як ви оцінюєте знову ж таки такий хід Володимира Путіна? З чим це може бути пов'язане? І ми бачимо, що ні Пригожин там, ні Кадиров певним чином не відреагували. Хоча Суровікіна і Пригожина доволі тісно пов'язують там в зв'язку з тими бойовими діями, які тривають і на Бахмуті, і у Соледарі безпосередньо. Так, і знову ж таки, можливо, це може відбуватися з урахуванням того, що Росія там бере вже Бахмут від початку липня. Ми розуміємо, що навіть такий, ми знаємо, що Державна архітектурно-будівельна інспекція, яка існує в Російській Федерації,
чи до сих пір не видала акт про введення в експлуатацію так званого Вагнер-центру, який побудований був Пригожиним в Санкт-Петербургу. І після цього почалася війна між Пригожиним і губернатором Санкт-Петербургу, і зараз вона продовжується. Про це навіть активно дописи свої пише і фірма «Конкорд» і інші. Ми розуміємо, що Пригожин зараз активно намагається використати цей наратив, що вони з Кадировим не є самими військовиками, але дуже багато зробили для Російської Федерації, зокрема в військово-промисловому комплексі, про те, що він наголошує. Стосовно Суровікіна, то хочу сказати, що окремі нагороди, які він отримав там минулого місяця від Путіна, говорить про те, що дійсно, що певна довіра президента Російської Федерації до нього залишається, але дійсно, що йому більш комфортно і вигідно співпрацювати з старою командою, зокрема з Шойгу, якого він знає впродовж дуже багато років, і ми пам'ятаємо, що він вже дуже багато років там і очолює міністерство, і взагалі співпрацює з Путіним. Тому я думаю, що він повернувся до старого варіанту, хоча він не був таким же успішним під час першого етапу війни в Україні, про що наголошували всі світові експерти. Тому побачимо, що буде далі. Я знаю, що дуже багато народу всередині Російської Федерації, навіть аналізуючи ті всі дописи чи інше, тобто не підтримують Шойгу, і, зокрема, там ті його заяви, які лунають останнім часом. І ми пам'ятаємо, що він пішов ніби в тінь. Пам'ятаємо лише там останній тоді візит Шойгу після того, як загинув Макей, міністр закордонних справ, де він відвідав Білорусь. Ну і так назвати якихось таких конкретних дій, які він відбувалися впродовж останніх часів за участю міністра оборони Російської Федерації, я не можу. Тому я думаю, що це певні дії використані були для того, щоб Путін більш розуміє, як співпрацювати саме з старою командою. Ну і побачимо, що буде далі. Хоча я думаю, що Суровікін не піде на другий план. Але всередині буде розкол надалі продовжуватися. Ну, я думаю, що врешті, так чи інакше, можливо, ми побачимо, що найближчим часом від Пригожина ми не будемо отримувати більше інформації. Ну, я думаю, що його повністю ведуть на другий план, а можливо, навіть перечеркнуть як сторінку історії, я маю на увазі, всередині самої держави на державному рівні. В контексті Путіна є також чудова новина про те, що Китай наразі прагне дистанціюватися від Володимира Путіна. Про це повідомляє Financial Times з посиланням на свої джерела. Зокрема, мова йдеться про те, що китайські дипломати приватно дали зрозуміти, що хочуть покращити відносини із західними країнами. Пекін намагається поліпшити відносини, зокрема, з Європою, після того, як вони серйозно постраждали через підтримку Росії з боку Китаю. Видання зазначає, що Китай неофіційно намагається переконати своїх європейських партнерів у тому, що він готовий використати свій вплив, щоб утримати Росію від застосування ядерної зброї, виступити потенційним миротворцем та допомогти у повоєнному відновленні України. Один анонімний китайський чиновник заявив Financial Times про те, що Путін божевільний, і рішення про вторгнення було ухвалено дуже невеликою групою людей. Китай не повинен сліпо слідувати за Росією. При цьому публічно Владимир Путін і голова КНР Сі Цзіньпінь обговорюють плани щодо поглиблення відносин між країнами. Знову ж таки, якщо говорити про цю риторику Китаю, так, тобто на публічний загал, на широкий загал, під час там певної комунікації між двома очільниками держав, так, то фактично ми бачимо про те, що Китай заявляє, що вони готові там на якесь більш поглиблене таке, на більш поглиблену співпрацю разом із Росією, так? Але за неофіційними так повідомленнями, за приватними розмовами, ми бачимо про те, що Китай певним чином намагається і дистанціюватись від Путіна і намагається поліпшити відносини із країнами Заходу, зокрема з країнами Європи. На вашу думку, яку карту розігрує в цій історії Китай? І все ж таки, чи побачимо ми в контексті цієї інформації можливо, якусь більш яскраво виражену політику підтримки України або хоча б там, да, миру, свободи і незалежності і суверенітету України? Символічно хочу ще раз підкреслити той факт, що коли Володимир Зеленський перебував в Вашингтоні своїм офіційним візитом, в той самий час в Пекіні зустрічався Сі Цзіньпінь з Дмитром Медведєвим. Про що говорить про те, що дійсно, що в певній мірі Китай так чи інакше він продовжує розвивати так звані двосторонні відносини з Російською Федерацією, але більш вигідно, і це весь світ розуміє економічно, Китаю дійсно працювати з Європою і Сполученими Штатами Америки, тому що саме на ці країни підпадає найбільша кількість на того імпорту, того експорту, який Китай саме робить останні роки, там 10 років.
це зрозуміло навіть через використовуючи статистичні дані. Тому я думаю, що тут бачати якусь там реально конкретну зараз риторику і підтримку Китаю там війни в Україні там на боці Росії, ну, не слід очікувати. Хоча ми знаємо, що Іван І, це очільник Міністерства закордонних справ Китайської Народної Республіки, і інші, вони неодноразово підкреслювали про те, що там вони не підтримують те, що відбувається в Україні. Ну, це дійсно є такий факт. Але нагадаю, що впродовж останнього року декілька разів зустрічалися очільники двох країн. Ми пам'ятаємо, коли Путін відвідав перед початком зимових Олімпійських ігор в Пекіні Пекін, де він зустрівся з лідером Сі Цзіньпінем, то я знаю, що ми пам'ятаємо, що так кулуарно говорили про те, що можливо хтось розумів, що почнеться війна, але тоді очільник Китаю просив, щоб не під час Олімпійських ігор. Дійсно, Олімпійські ігри закінчилися, якщо я не помиляюсь, 22 числа чи 21-го, за декілька днів до початку вторгнення Російської Федерації в Україну. Тому ось так, стосовно ця риторика, можливо, вона і продовжуватись буде чи ні, але ми знаємо, що під час саміту, який відбувався на Балі, дуже важлива зустріч відбулася між і Сі Цзіньпіном, і Джозефом Байденом, говорить про те, що зближення між цими країнами воно продовжується, і дійсно, що очільник Китаю вперше такий зробив свій, можна сказати, важливий закордонний візит і відвідав цей саміт під час пандемії, після закінчення пандемії. Тому це також великий плюс. Побачимо, як будуть далі ці дипломатичні зносини розвиватися, але реальної конкретної підтримки з боку Китаю і підтримки Російської Федерації не бачаю. Якщо ми зараз знову ж таки поглянемо там на внутрішню картинку Російської Федерації, яку вони пропагують для свого населення, то можна помітити, що вся увага наразі там акцентується на Бахмуті і Соледарі. Але знову ж таки з медійного поля в Російській Федерації випала ситуація з Енергодаром. Так, ми бачимо, що вони там зараз активно про це не говорять. Ми бачимо про те, що ядерні погрози, якими там доволі часто розкидалися і російські пропагандисти, і відповідно Медведєв, там коли приймав алкогольні напої, певні, та вони вже також зникає. Чи можемо говорити про те, що це вплив в першу чергу Китаю на Російську Федерацію, або чи це все ж таки виснаження під час війни оцієї російської військової машини? Що це, на вашу думку? Чому зникає риторика щодо і ядерних погроз, і енергодару? Стосовно ядерного тероризму, то я можу сказати, що ми пам'ятаємо, що перед Різдвом минулого року очільник МАГАТЕ зустрічався тоді з Володимиром Путіним і з Сергієм Лавровим в Москві і обговорювали подальші там дії, що буде відбуватися з боку там місії МАГАТЕ на території і Енергодару, на території Запорізької атомної електростанції, як буде ця місія працюватиме. Але ми знаємо, що і, наприклад, генеральний секретар МАГАТЕ організації, яка діє при Організації Об'єднаних Націй, яка займається саме контролем ядерної зброї, можна сказати, що він цей дипломат аргентинський, він неодноразово, коли ще був в ООН, працював по роззброєнню, він мав таки, наприклад, нагоду працювати там з дипломатами Російської Федерації, тому він розуміє, як продовжувати чи як проводити дипломатичні там зносини з Російською Федерацією. Що стосовно і взагалі майбутнього ядерного тероризму, то дійсно, що в засобах масової інформації Російської Федерації все менше зараз починають використовувати наратив тактичної ядерної зброї, яка, можливо, так чи інакше потрапить, якась ракета на території України. Про це зараз ця риторика все більше зменшилась. Хоча навіть останній я читав, що було в одному з інтерв'ю, що зараз вони не будуть намагатися використовувати цей, ну, наприклад, цю риторику проти Варшави чи Лондону. Тому я думаю, що це дійсно це нісенітниця, яка продовжується зараз в пропагандистській машині, вона закінчиться. А стосовно взагалі ситуації, яка відбувається на території Запоріжжя і на території міста Енергодар, то я вже колись говорив про те, що росіянам доволі вигідно, наприклад, контролювати це місто не тільки тому, що вони там контролюють енергоблоки там чи інше, а те, що в'їзд в це місто воно завжди був зачиненим, тому що це такий важливий об'єкт і критичної інфраструктури, і взагалі знаходився там, то їм є там тільки одне КПП, один в'їзд в місто, який ще й часів до початку війни існував. Тому стратегічно доволі буде важко саме повернути з
зараз найшвидшим чином саме це місто, тому що ми знаємо, що зона ураження там і потрапляння артилерії дуже дуже велика до і ну вкрай на територію саме атомної електростанції. Але я думаю, що і ми знаємо, що проблема в тому, що велика кількість спеціалістів, це підтверджують міжнародні організації, були вивезені там Російською Федерацією з України до Росії. Ми знаємо, що представники так званого Росатому, вони навіть не знають, як працювати з тими чи іншими установками, тому що вони не є висококваліфікованими спеціалістами саме на території тієї атомної електростанції. Тому я думаю, що ядерний тероризм і ці наративи, вони можуть продовжуватися, але я сподіваюся, що найшвидшим чином і МАГАТЕ нам допоможе в цьому, і Україна поверне свої території і отримає повний контроль над всіма енергоблоками Запорізької атомної електростанції. Давайте знову ж таки поспілкуємося про гарні новини, про гарні події, тому що все, що там відбувається в Російській Федерації, нехай відбувається, і це якомога швидше буде призводити до розпаду цієї держави. Давайте поспілкуємося і про ті важливі рішення, про які ми дізналися вчора. Так, адже саме вчора відбувся другий саміт Люблінського трикутника, і знову ж таки були продуктивні переговори, ухвалення важливих рішень. І всі ми почули і побачили в новинах ці рішення. Так, зокрема, Польща передає нашій державі роту важких німецьких танків «Леопард». Про це цю інформацію анонсував президент Польщі Анджей Дуда. Так, і це насправді важливе таке рішення в контексті там Рамштайму, який відбудеться 20 січня. Ми багато вже спілкувалися про те, коли очікувати від країн Європейського Союзу ці от важкі танки, і багато також спілкувалися про те, коли будуть ці «Леопарди». Але ми бачимо, що там Німеччина виступила першою країною, яка їх передасть, але Польща. А сам факт в тому, що вони вже їдуть до нас. Напередодні Рамштайму, там ще 8 днів, більше ніж тиждень. Чи слід очікувати ще якихось, можливо, також гучних заяв щодо передачі важкого озброєння наступального характеру для нашої держави? Тому що, знову ж таки, пам'ятаємо, як зробили Сполучені Штати Америки перші кроки з Петріотами, і їх підтримала Німеччина. Зараз таким перший крок зробила Польща. Чи побачимо ми також інші країни Європейського Союзу, які підтримують, скажімо так, подвоять, можливо, цю ставку навіть, да? Дадуть не тільки там танки, а й, можливо, літаки ми побачимо. Хай не F-16, а Міги, але, знову ж таки, це суттєва військова допомога нашій державі зараз. Ну, хочу перш за все два слова в історичний дискурс вести про стосовно Люблінського трикутника. Ми пам'ятаємо, що коли 28 липня 2020 року міністр закордонних справ, це Карл Чепутович, Діна Слінкявічус і пан Кулеба заснували саме Люблінський трикутник, головною ідеєю у 2020 році на рівні міністрів закордонних справ це була консолідована підтримка, наприклад, України і створення так званої системи, нової системи колективної безпеки між Литвою, Україною і Польщею. Саме ці результативні рішення, які прийняті були вчора під час другого саміту, говорять нам про те, що дійсно, що це одна із небагатьох платформ, яка є дієвою, яка реально працює. Тому що перший саміт відбувся на рівні президентів, пам'ятаємо, минулого року, 2 грудня. І дійсно, певні рішення також були прийняті. Це було напередодні військової, вторгнення за 3 місяці до початку війни. І зараз, тобто, що ці певні рішення приймаються, і ми знаємо, наскільки важливо стратегічно для України співпраця з такими країнами, як Польща і Литва. Тому що ми знаємо, що це найважливіші так звані стратегічні партнери, які з початку 2014 року підтримують Україну. Стосовно так званого подвоєння чи військового озброєння, чи допомоги у Україні військової, то це говорить про те, що дійсно, що світ розуміє, наскільки важливо далі продовжувати консолідуватися навколо України, допомагати нашій державі. Тому я думаю, що ця допомога вона буде тільки збільшуватися на рівні міністрів оборони НАТО і на військовій базі Рамштайн. То я думаю, що також певні рішення будуть прийняті. Але я сподіваюся, що до того часу, до 20-го числа, вже певна кількість цих танків «Леопард» вже буде на території України. Ми можемо вже тоді конкретно говорити, чи є результативними, наприклад, ці рішення, які були прийняті чи ні. Ну і побачимо, наскільки відреагує канцлер Німеччини Олаф Шольц, зокрема, взагалі сама Німеччина про те, чи потрібно буде поставляти важкі озброєння чи важку зброю. Ми побачимо той лист, який зараз переглядають стосовно того зменшення тої кількості допомоги, який має бути в Україні, тому що ми знаємо, ще раз нагадаю, що так звана світлофорна коаліція, яка існує в Німеччині, де Міністерство закордонних справ зараз під партією зелених. Ми знаємо, що Аналін Бербок, вона була перша взагалі західноєвропейський лідер чи великий політик, яка відвідала Харків нещодавно минулого тижня.
ми пам'ятаємо, що це дуже важливо, і наприклад, що Німеччина і міністр закордонних справ відвідала Харків, це також дуже важливо символічно. Ну, я думаю, що надалі ця підтримка буде продовжуватися. Ну і побачимо, які саме певні рішення будуть прийняті. Ну, я думаю, що також варто звернути увагу, наскільки тема України буде обговорюватися на всесвітньому економічному форумі в Давосі, в Швейцарії, який пройде 16 по 19 січня. Я думаю, що також Україна буде обговорюватися. Рішення будуть прийняті, але побачимо, які конкретно. Знову ж таки, в контексті Німеччини, то видання «Політико» пише про те, що, ну, з'явилась певна стаття, чому Німеччина насправді блокує рішення про передачу танків «Леопард» Україні. Німецькі чиновники анонімно заявили, що позиція Шольца сильно залежить від президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена, з яким канцлер уже тісно координував свої дії, коли минулого тижня опублікував також спільну заяву, в якій оголосив про спільну поставку в Україну німецьких і американських бойових машин піхоти. Зокрема, про це зазначає видання «Політико». Також вчора переглядав в інстаграм міністра закордонних справ України Дмитра Кулеба, і він так доволі чудово підписав візит пані Анни Бербок до Харкова. Так, і він зазначив про те, що слідом за міністром закордонних справ Німеччини підуть німецькі танки. Ну, умовно кажучи, та, і всім розуміємо, що мова йде про леопарди. Та. Можливо, недослівно, але контекст був той самий. Чи можемо ми насправді говорити про те, що зараз Німеччина дуже тісно координує свої дії із Сполученими Штатами Америки? І чи можемо ми говорити про те, що ми побачимо якісь певні самостійні кроки підтримки Німеччини? Тому що, знову ж таки, оцей шлях переконання від початку війни щодо того, що Російська Федерація терорист, і це країна, з якою раніше Німеччина співпрацювала, так? Він доволі був складним і доволі тривалим для Німеччини. І зараз там від касок ми бачимо також там оголошення передачі системи Patriot. Але чи побачимо якісь самостійні кроки надання допомоги з боку Німеччини? Я думаю, що дійсно, що можливо якісь зовнішньополітичні плани Німеччини, вони зміняться, але я ж казав, що дуже багато від чого залежить від того, як саме консолідовано буде підтримувати саме ці рішення Соціал-демократична партія Німеччини, яка є, вона і знаходиться і в коаліції з партією Зелених, але, на мою думку, найбільше приймає рішення в тих чи інших конкретних питаннях, і це також буде доволі важливо. Ну і я думаю, що певні рішення вони будуть прийняті швидко, і побачимо дійсно, але я думаю, що це буде якесь консолідоване рішення між усіма політичними партіями, які існують в цих країнах. Ну і той фактор, що там колишній канцлер Герхард Шрёдер і так зване ще має так зване залежність від Російської Федерації. А нагадаю, що Герхард Шрёдер колись також був канцлером від тієї ж самої партії, яку зараз очолює канцлер Олаф Шольц. То я думаю, що це й потрібно, щоб саме цей фактор він зменшувався. Я сподіваюся, що дійсно це так і буде. Пане Микола, також нещодавно ми бачили в засобах масової інформації була чудова новина про те, що в особистому офісі Байдена знайшли секретні документи. І знову ж таки, декілька секретних документів часів, коли президент США Джо Байден перебував на посаді віце-президента, було виявлено минулої осені в його особистому кабінеті. Про це, зокрема, визнали адвокати самого Байдена у понеділок. Чи може ця історія якось вплинути на постачання зброї Україні? Тому що зараз там ми маємо перевагу республіканців, точніше Сполучені Штати Америки. Вони мають перевагу республіканців. І є інформація про те, що в контексті цієї новини там вже розпочалось розслідування щодо того, що ці документи секретні робили в кабінеті Байдена на той час. На вашу думку, ця історія, вона якось вплине на допомогу Україні, військову допомогу? Що чим менше часу залишилось до президентських виборів в Сполучених Штатах, тим більше буде з'являтися якоїсь негативної інформації на президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена. Ми розуміємо, що це ті чи інакші там політичні наративи, чи етап там політичних кампаній майбутніх опонентів Байдена. Я думаю, що цих інформацій, які там будуть знайдено, вони все більше і більше будуть з'являтися в засобах масової інформації. Стосовно конкретно республіканської партії, то я хочу нагадати, ну і я впевнений в тому, що підтримка з боку республіканців, вона завжди була консолідованою і єдиною стосовно України. Я думаю, що зараз Кевін Маккарті, який зараз і очолив, став спікером Конгресу і палато, говорить тільки про те, що дійсно, що мене є знайомий, який особисто з ним його знає впродовж там останніх 20 років,
і розуміючи саме ту політику, яку він проводить, і саме я думаю, що надалі підтримка республіканців вона буде єдиною стосовно України. Як ми вже наголошували, що є якийсь окремий там підрозділ чи окрема частина маленька республіканців, які підтримують трампісти, які підтримують Трампа, які чимось невдоволені тим, що Сполучені Штати там передають велику кількість військових озброєнь для України, я думаю, вони не будуть приймати конкретних рішень і від них не буде багато чого залежати. Тому я думаю, що ця дійсно так звана інформація, яку будуть використовувати там, наприклад, перед президентськими виборами, вона може вплинути на конкретно на рейтинг президента чи майбутнього опонента з боку республіканської партії, але я не думаю, що вона конкретно вплине на кількість того військового озброєння, яке буде надаватися Україні. Ну і знову ж таки, хочу також, ми вже от впродовж цього інформаційного тижня питали в багатьох ваших колег, що вони, зокрема, очікують 20 січня, коли відбудеться Рамштайн, чого вони очікують і чого Україні слід очікувати від Рамштайну? Ну, я думаю, що доволі важливо буде переглянути саме ті результати, які за той рік, який минув під час початку війни, дійсно, що це вже буде 11 місяців від початку війни. Я думаю, що конкретно НАТО має прийняти якісь там конкретні рішення, не тільки на рівні там колективної безпеки самого Альянсу, на рівні окремо кожної держави, яка входить в Альянс. Я думаю, що також буде вислухано там українську сторону і надані певні консультативні там дії з боку саме цих лідерів. Ну і я думаю, що конкретні рішення вони будуть прийняті і позитивно для нашої держави.